Хотіла б насамперед про візит російського диктатора до Білорусі. Про що наші вороги могли домовитися, і насамперед цікавить оця військова складова? Ну, з точки зору військової складової, можу сказати, що зараз якогось збільшення істотного російської присутності в Білорусі не фіксується. Те, що там були перекинуті деякі ударні гелікоптери, це не є істотним збільшенням. В принципі, на сьогоднішній день на кордоні Білорусі з Україною на білоруській ділянці кордону знаходиться близько 2000 білоруських військових. Є в Білорусі так само десь від 400 до 500 представників приватної військової компанії «Вагнера», які там так само знаходяться. І є літаки, є ударні гелікоптери, в принципі, але значної кількості саме російських військ наразі там немає. Вони всі задіяні на сьогоднішній день у війні проти України на фронті, або, скажімо, там знаходяться на прикордонні з Україною якраз в Брянській, Курській або Білгородській областях. Тобто з точки зору якоїсь сплеску активності і, скажімо так, зростання військового компоненту російських військ чи білоруських військ на кордоні з Україною на сьогоднішній день не простежується. Цього немає. Звичайно, загалом білоруські війська, а в принципі і Білорусь досить часто проводить свої навчання. Вони доволі такі, скажімо, часто брязкають зброю в різних куточках Білорусі, але в принципі це все відстежується, це все фіксується українською розвідкою, українською прикордонною службою на момент, скажімо так, оцінки ризиків і загроз. І на сьогоднішній день, скажімо так, можна оцінити взагалі білоруський напрямок як можливість наступу звідти, як мало ймовірно. Вона зберігається, але вона зберігається наразі в великій теорії, саме з точки зору практичного, якого значення зростання чисельності військ не фіксується. Разом з тим фіксується дещо збільшення присутності сил спеціальних операцій Білорусі і, відповідно, інших підрозділів на кордоні з Литвою і Польщею. Ось це можна сказати, що там вони на сьогоднішній день фіксуються. Не так давно закінчився черговий етап навчань в Ашмянському районі, це неподалік, буквально там 10-15 кілометрів до кордону з Литвою. Ну, от там відвідував це Лукашенко, вони там, значить, контролювали хід цих навчань. Так само була перевірка боєготовності сил, які фактично здатні розгортатися і є носіями ядерних боєголовок, тобто авіація, яка є в Білорусі, і «Іскандерів», так само переданих Росією. Ну і, в принципі, це все, що можна сказати з точки зору викликів і загроз, які є на сьогоднішній день саме для України з білоруського напрямку, їх значно менше, ніж з інших напрямків. А от загалом ви бачите, що за ці 3 роки білоруська армія зміцніла і стала потужнішою силою, і тепер може становити загрозу серйозну? Ну, я скажу, що те, що білоруська армія, принаймні, постійно в навчаннях, перебуває так. З точки зору того, що вона якимось чином зміцнила в бік якісного якогось моменту, компоненту, я не думаю. Збільшилась дещо чисельність. Так, вони провели певні там збори, пробували навіть мобілізацію, там проводити розгортання резервів своїх навчання. Десь вони створюють додаткові підрозділи військові. Під Гомелем вони так і не добудували військове містечко з певних причин, там відкладається введення його в експлуатацію. Тому сказати про те, що значно сильнішими стали, я би не став. Можу виділити тільки те, що сили спеціальних операцій білоруських військ, вони дійсно дещо посилилися, вони проводять дуже багато навчань. І є одним, ну, таким з найбоєздатніших на сьогоднішній день підрозділів, боєздатним і вірним таким підрозділом Лукашенко. А от Державне бюро розслідувань вивчає обставини, чи можна було уникнути прориву російських окупантів під час їхнього наступу на Харківську область. Я нагадаю, що 10 травня ворог зумів прорвати першу лінію оборони, і це дозволило ворогам захопити декілька населених пунктів вздовж лінії кордону з Росією. Серед підозрюваних, зокрема, командири із 125-ї бригади.
Питання таке, чи можна було, власне, нівелювати от цей наступ Росії? Ну, розумієте, це такий дуже небезпечний прецедент, те, що ми спостерігаємо зараз. Тому що коли військове командування і військових будуть притягати до відповідальності і будуть розслідувати кожний епізод, я вже приблизно розумію накази командирів, які будуть віддаватися ні кроку назад, ну приблизно так, будуть звучати. Якщо відступив, то зрадник. Якщо відійшов, залишив позиції, зрадник, і тебе можуть судити. Відповідно, ось до чого можуть призвести такі прецеденти і такі рішення правоохоронних органів. Бо справа в тому, що те, що ми бачимо на сьогоднішній день, оцінка дій саме військових в ситуації реально бойовій, в ситуації, коли ворог наступав, я це взагалі не сприймаю. Я не розумію, в чому суть тому. Тобто, всерйоз думаєте, що можна було іншими рішеннями і іншими діями втримати? Всерйоз можна було, нехай ДБР розслідує і подивиться стан підрозділів Збройних сил. Нехай ДБР оцінить характер ведення бойових дій з моменту початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Нехай проаналізують кожну битву, нехай проаналізують кожен бій на кожному відтинку фронту тієї чи іншої бригади. Нехай проаналізують і дійдуть по хронології того, наскільки виснажувались в певних моментах наші підрозділи, внаслідок того, що багато із них задіяні давно в бойових діях. Нехай проаналізують, скільки нам не вистачає і не вистачало зброї внаслідок затримки постачання від наших партнерів. Це все має значення. Тобто комплексна оцінка кожної ситуації, я вам можу сказати, кожного бою, наприклад, за Авдіївку, за Бахмут, вона завжди відбувається. Це робиться в закритому режимі. В Генеральному штабі є відповідні структури, які фіксують, моніторять, аналізують. І у випадку, якщо допущені якісь серйозні помилки, робляться кадрові перестановки. Тобто тих чи інших командирів їх зміщують, ставлять нових людей і так далі, оцінюють, хтось отримує певні зауваження за дії, які були здійснені, можливо, не так і так далі. Але ми вперше підходимо до того, що у нас Державне бюро розслідувань фактично буде по такому епізоду, вести відповідні розслідування. Що, як на мене, знову ж таки, в чому цей прецедент? Ну от я скажу, дивіться, тепер командири обмежені, їх сковують, тому що якщо раніше, в принципі, і командування українське дотримується підходу, що якщо вже видно, що не можна втримати той чи інший рубіж, то треба відійти на інший рубіж оборони з боєм, відійти, призупиняючи темп наступу противника. Ну от, власне кажучи, зараз вони будуть боятися, тому що вони будуть розуміти, над ними може тяжіти кримінальне провадження від ДБР. Тому ніхто не відходить, стійте на своїх позиціях, утримуйте їх. І що ми таким чином отримаємо? Чим ми покращимо оборону нашої держави? Не думаю, що ми покращимо. А тут ще включилися певні фактори дестабілізаційні, як на мене, які підігрують на руки ворогу. Такі, як звернення депутатки Безуглої, наприклад, і так далі. Знову ж таки, активізація з цих питань, які, як на мене, абсолютно є деструктивними і нічого не дають, окрім сіяння розбрату, окрім дискредитації Збройних сил. Не знаю, чи це на користь українському суспільству, думаю, що ні. А от ворог це може використати в своїх інтересах. От як на вашу думку, що зараз відбувається на Харківщині і по той бік кордону? Адже лунали заяви, ніби Росія збирає нові угрупування. На сьогоднішній день фіксується збільшення присутності ворога в районі Крайворону. Це з бік Сумщини. Там дещо фіксується активність. Чи була ця активність раніше? Була ця активність раніше. Вона фіксувалася, в принципі, і під час минулого етапу наступу, коли російські війська пішли на Лук'янці, Липці і на Вовчанськ.
Тоді вони прагнули, вочевидь, поширити фактично свій наступ ще на два напрямки: на Козачу Лопань і так само, вочевидь, на Богодухів або на Золочів. Ну і зараз в районі Грайворону є скупчення цих військ. І, в принципі, ну, є два варіанти розвитку подій, як мені здається, навіть три. Перший, що вони підуть все ж таки і зважаться розширити фронт. Тобто вони підуть або в наступ на Велику Писарівку, на Сумщину і десь в бік Сум, там спробують закріпитися. Це буде просто удар по створенню ось такого плацдарму, як вони вклинились на Харківщині. Не більше того. Другий варіант – це те, що все ж таки підуть в бік Богодухова або Золочева, ну, скоріш за все, Богодухова, і знову ж таки в бік Харкова, будуть пробувати розтягти нашу лінію оборони. Навіть чотири сценарії наведу. Третій – це те, що взагалі спробують доукомплектувати і посилити свої підрозділи в районі Вовчанську, де вони зараз ведуть активні бойові дії. І четвертий – це взагалі, скажімо, можуть залишитися певними демонстраційними діями, які, зрештою, не закінчаться безпосередньо наступом. Що я практично не вірю, я думаю, що вони все ж таки спробують атакувати. Ну, от за такими трьома варіантами розвитку подій. А от у Росії говорили про те, що існує ризик, що українські удари по російській РЛС не випадкові, і таким чином Україна, а також союзники готуються до можливості вдарити масовано по Росії. Що про це думаєте? Ну, я не знаю щодо союзників, важко сказати. Я бачу, що зараз дискусії продовжуються і немає єдності позицій. Мовчать Сполучені Штати про те, чи будемо ми бити по об'єктах ворога на території Росії, саме західною зброєю. Але з точки зору того, що Україна веде комплексну роботу по зменшенню можливостей Росії вести відповідне спостереження і вести розвідку, і мати фактично очі для своїх систем ППО різних рівнів. Це факт. Я можу сказати, що від окупованих територій, де знищуються радари і ворожі пускові установки, і системи С-400, і не тільки, і закінчуючи фактично там, в принципі, Росією, куди мова йде про загоризонтні системи виявлення, це взагалі потужні системи, які, ну, дають можливості Росії бачити навіть балістичні ракети і навіть в космосі. Тому я можу сказати, що доволі таки, скажімо так, потужна робота в цьому напрямку проводиться. Я не думаю, що це обов'язково пов'язано тільки з точки зору ударів українськими дронами, тому що, в принципі, дрони, вони менш залежні від систем загоризонтного виявлення чи раннього оповіщення. Але з точки зору взагалі ослаблення російських військ і намагання зірвати ось ці навчання, які зараз проводить Південний військовий округ Росії, і змоделювання застосування тактичної ядерної зброї, це значення має так само. А от можливість бити тими ж ракетами «Атакмс» по території Росії, вона б нівелювала все ж спроби Росії робити нові наступи? Ну, безумовно. Якщо ми говоримо про «Атакмс», особливо коли ми кажемо про касетну бойову частину, то очевидно, що коли ворог скупчує свої сили, наприклад, 10-15 кілометрів від державного кордону з Україною, і це все бачить, і знає наша розвідка, і розуміють, і військові розуміють важливість того, як би було добре це вразити, але не мають конкретний момент, скажімо, інструменту це зробити, то це, ну, скажімо, погано. А от якщо ми отримаємо можливість і дозвіл Сполучених Штатів наносити такі удари, Росія буде неспроможна формувати такі наступальні угрупування прямо за 10 кілометрів від кордону. Все ж таки вони будуть витіснені цими ударами, відповідно ворог відтягне свої війська далі вглиб російської території. І значить, що вони як мінімум, ну, фактично проводити якісь піші штурми, як вони робили, заходячи там, наприклад, на Вовчанськ, да, там ледь не пішки штурмовими групами, точно не зможуть. Їх потрібно буде підвозити там на військовому транспорті, на бронетехніці. А це означає, що будуть колони, це означає, що розтягується логістика, це означає, що по цій логістиці теж можна бити і перешкоджати, і по цих колонах так само.
І це створює виклики і проблеми для ворога. Тому це ще одні проблеми, які є. І наступне. Таким чином російські війська будуть доходити до кордону України вже з великими ризиками і дещо ослаблені. Тому такі удари, вони безумовно б допомогли. Бити ворога на його території – це один із найдієвіших, найкращих інструментів для того, щоб не давати їм змогу розвивати наступальні дії вглиб нашої території. А от міністр юстиції України Денис Малюська заявив, що українські засуджені, яких мобілізували за їхньою згодою, служитимуть і у штурмових підрозділах Збройних сил. Як гадаєте, чи це будуть ефективні підрозділи? Сподіваюся, що так, вже рішення це ухвалене, тут його, скажімо так, не скасувати, є відповідний закон, підписаний президентом. Тому залишається сподіватися, що ці підрозділи, зрештою, будуть ефективними, і що вони будуть злагодженими, і що фактично будуть знищувати ворога. Це зараз найважливіше вже. Тобто відповідні рішення вони є. Воно було не так однозначно на Заході сприйнято, ЗМІ писали про це, медіа, що тут чимось фактично несприйняття було цього, і вони були дещо здивовані, але вже це рішення є, вже перші люди, які готові зі зброєю в руках захищати Україну, навіть зі складу ув'язнених є, їх там близько зараз 600 чоловік, якщо я не помиляюсь, практично вже на батальйон збирається. Подивимося. Я, зрештою, бажаю успіхів і побільше знищених ворогів і цим підрозділом так само. Так, саме 613, бачу, в'язнів мобілізувалися до Збройних сил України. Як очікуєте, чи охочих буде багато? Поки що це невелика частина із того, що оголошувалося. Там теж неясно, поки скільки це може бути. Говорилося про те, що від 10 до 20 тисяч. Такий доволі такий широкий діапазон. Називалося. Із цього ми бачимо, що поки що це невелика кількість людей. Закон тільки запрацював, в принципі, зрештою. Треба пройти процедуру. Це там треба мобілізовуватись, і суд має дозволити це. Тобто, там не так легко, і відповідно процедура так само займає час. Подивимося, тому що розрахунки були, що можна, в принципі, і 1010 набрати людей, тобто, фактично там дві бригади зібрати. Власне кажучи, побачимо, як буде розвиватися динаміка, але поки що вона ось така. Далі потрібно відстежувати, яким чином це буде поповнюватися. Поки що така динаміка не дуже значна. Ще кілька слів щодо ситуації на фронті. Найгарячіші точки зараз, такі першочергові цілі, які ставить собі ворог зараз. Складна ситуація на Покровському напрямку. Там вони ведуть наступ і хочуть дійти, я думаю, до Покровська. І десь там зупинитись, загрожуючи безпосередньо Покровську. А напрямок Часового Яру, південний фланг, вони там атакують і намагаються створити загрози на півоточення нашим угрупуванням в районі Кліщіївки. Це такі гарячі два напрямки. Лиманський напрямок стримують наші сили, Куп'янський теж, незважаючи на те, що раніше там у ворога були незначні успіхи. Харківщина теж, ситуація стабільна, ворог не просувається. Натомість українські сили намагаються навіть контратакувати, коли виникає можливість. Найбільш гаряча точка зараз – це якраз Покровський напрямок. Там велика кількість атак ворога, сконцентровані значні його сили. Намір зрозумілий – це вихід ближче до Покровська і загрозу безпосередньо там. Тобто Кураківський напрямок так само, бої тривають, активні, але якщо ми говоримо з точки зору більших загроз, то це Покровський напрямок.